Я їжджу дуже давно. І чому вирішив взяти участь? Тому що ми маємо щось робити. Ми повинні показувати, що ми патріоти своєї країни. І цим пробігом ми об'єднуємо мотоциклістів всіх областей, котрі їдуть з нами, і котрі всім серцем хочуть, щоб Крим був Україною. І він і є Україною. І Донецька, Луганська області теж Україна. Який би народ там не жив. І я вважаю, що зі всіма треба говорити. Слідуючий город у нас Три. Після цього Івано-Франковськ. Наступне місце у нас Три. Після цього Івано-Франківськ, Львів. Звідти їдемо в Тернопіль, Вінниця, Полтава, Київ. На Дніпро будемо заїжджати в зону АТО до хлопців. Маріуполь, Чонгар на межі з Кримом. Основна мета – показати цілісність України, показати, щоб де б ми не жили, на Заході чи на Сході, ми є єдиним народом. Запад, Восток, що ми все-таки один народ.